І знову новини у «Файному ранку». Продовжуємо розповідати вам про події в області. Сьогодні близько 3-ї ночі до патрульних Тернополя надійшло повідомлення від власника квартири на вулиці Пушкіна, що невідома особа намагається відчинити вхідні двері та потрапити до помешкання. Як встановили поліцейські, які виїжджали на місце події, це була 17-річна дівчина. Правоохоронці її затримали і доставили до відділку поліції. Для чого дівчина намагалася відчинити двері квартири, зараз з'ясовує слідчий. Про це повідомила речник патрульної поліції Оксана Смільська. Цієї доби лікарі швидкої в області 410 разів виїжджали на виклики, у Тернополі – 62 рази. Госпіталізували в обласному центрі за добу 14 людей. Медики кажуть, доба пройшла відносно спокійно. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Здебільшого лікарі надавали допомогу людям, у яких були розлади серця, шлунково-кишкового тракту, приступи астми, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це поінформувала диспетчер швидкої допомоги Наталя Джус. І на завершення про позитивне. За вихідні з цієї доби у Тернополі народилося 9 діток. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 3 немовлят, 2 хлопчики і дівчинка. Про це нам повідомила медсестра Людмила Рикун. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилося 6 діток. 3 хлопчики і 3 дівчинки. Про це повідомила акушер приймального відділення Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цю годину у мене все. Зустрінемось з вами за півгодини.